Україна хоче вивчити досвід Хорвації у сфері деокупації та реінтеграції окупованих територій. Для ознайомлення з цим досвідом туди відбув віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій Олексій Резніков. Візит триватиме до 7 жовтня. За цей час має відбутися низка зустрічей, з з прем'єр-міністром Республіки Хорватії Андрієм Пленковичем, членами уряду, а також із учасниками мирної реінтеграції окупованих територій Хорватії. Досвід Хорватії дуже важливий для нас в рамках безпечної реінтеграції. Український і хорватський народи пов'язані. Наші країни мають однакову долю. Ви пережили окупацію і відновили суверенітет. Наразі ж Україна переживає складний період повернення окупованих Росією Донбасу і Криму. Республіка Хорватія і дружній хорватський народ є яскравим прикладом самовідданої боротьби за свободу і гідність. При розпаді Югославії на буті Хорватію незалежності регіони, що межують Сербією, проголосили незалежність, і так з'явилися хорватське Ордло – Республіка Сербська країна. Хорвати теж підписували угоди про припинення вогню, але ніяких особливих статусів сербам не пропонували. У 1995 році Загреб почав операцію буря, яка завершилася успішним відновленням контролю над мутівними регіонами і виведенням сербських і просербських військових формувань. За кордон Хорватії. кінець операції святкуються хорватами як день перемоги.